За словами начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, такі виїзні засідання – своєрідні екзамени для керівників регіональних лісництв. Адже є можливість на місці ознайомитися з проробленою роботою, обговорити проблемні питання та визначити подальші плани. Підприємство, яке нас буде приймати, ми називаємо практично за 3-5 днів до проведення самої поверхні. Тобто, щоб побачили реальний стан речей. Акцентом цього виїзду були рубки догляду, тобто пересвідчення в тому, що лісники не тільки ліс заготовляють, а й висаджують, і головне – доглядають за ним. У 2015 році ми провели сприяння природному поновленню, де склад насадження на даний час, на 2015 рік, складав 10 бука, плюс дуб скельний, плюс ялиця біла, плюс ялина європейська, плюс ясінь звичайний, явір, клен явір, гірко-каштан, одиночно дали смо черешню і липу широколисту. У 2016 році, весною цього року, проведено було доповнення лісових культур та висаджено 1000 штук саджанців незвичайної на тих вільних місцях, де прийшов відпад. Молодий ліс, який будуть рубати наші внуки. Говорили і про те, що в силу особливостей регіону на лісництво покладені і функції забезпечення людей паливними дровами. Проблема забезпечення населення паливними дровами, вона би все легше вирішувала, якщо б були створені паливні склади. Ми вже виписали 24 тисячі і забезпечили населення кубометрів дров. Це приблизно 3 тисячі нарядів, а 3 тисячі людей треба прийняти, їм треба увагу і так далі, скільки воно у нас забирає часу. Якщо б це було на паливних складах, то це набагато продуктивніше, ефективніше вирішувалося. Ще одним актуальним питанням зустрічі було встановлення системи відеонагляду на контрольно-пропускних пунктах. За словами Валерія Мурги, система відеоспостереження встановлена на 60% КПП, які є в Закарпатті. І не тільки відеонагляд на контрольно-пропускних пунктах. На сьогоднішній день ми встановлюємо вже в таких різних місцях по лісу, це такі мисливські відеореєстратори, за яких ніхто не знає, тільки єгерь, за яких практично сумніваюся, що за всі знає керівник, де вони стоять, але в той же час вони посилають відповідні сигнали. Це у форматі охорони лісів, це у форматі захисту від браконьєрства і так далі. Система відеонагляду необхідна і для того, щоб контролювати сміття в лісі. Адже багато громадян, окрім того, що після відпочинку залишають за собою гори непотребу, дійшли до того, що вивозять в ліс мішками відходи. За словами Валерія Мурги, камери відеоспостереження дозволять фіксувати порушення і відповідно карати винних.